Привіт, народ! Питаєте ви мене, а чого я тут стою? Подивіться, пора кусити траву. Західна Україна. Не дають дощі. Що з нею буде, побачимо. Трава капітальна. Клеє до цього відео, до кукурузки. Трава взагалі пісня. А в мене оператор взагалі обалдіє. Густає. Добре, треба кусити. Помню траву трошки. Магечка треба. Трактором. Знаєте, може хто далі знає. Косілку давайте до коляски. Будемо шпарити. Дві коси. Так що костак, ребята, ми колись вручну, я був десь в 9 класі, сім чоловік, 70 сотих, все вручну. Чи то воно потухло? Шмих. Юра, потухло. То добре, що потухло. Главное, що ми не потухли. Картинки. Воно знімає. Шмих. Немає ні кінця, ні краю. Пахали, капець ми були. Потім купили косілку кину. Косив, йожика закосив, бляха. Коротше, багато розказувати. Всім удачі, всім пока. Ага. Де було?